Ми всі три закони національні, які проводилися, вони співпали. Тобто, ну, в принципі, такого співпадіння явно, ну, вони були безпосередньо більш-менш однакові результати, але ці закони показали, що дані співпали у всіх трьох компаніях, які проводили закони. Якщо взяти прийняти дані всеукраїнського екзит-полу і екзит-полу, які були на Рівненщині, то безпосередньо лідера Петра Порошенка кількість відсотків приблизно однакова з всеукраїнським. Звичайно, в Тимошенка, Лешка вони вищі, ніж по всій країні, ну, відповідно, Тегібка і Довкіна менші, тому що Західна Україна, Західна Українська область.